Винуватцем кривавої ДТП на Коломийщині став працівник поліції. Посеред білого дня він вилетів на зустрічну смугу та зіткнувся із автівкою ДАО «Нексія». В результаті 31-річний водій та 37-річна пасажирка ДАО від отриманих травм загинули. Круглою сиротою залишилася 13-річна донька. Сам поліцейський потрапив до лікарні. Очевидці аварії кажуть, швидкість була шалена. Летіти під 160, там буквально долі мілісекунд. Там нема часу, що якийсь роздум. Тут машини взагалі не було. Все було розбито. 29-річний поліцейський перебуває у важкому стані. В нього численні травми. Хворий поступив у тяжкому стані. В свідомості, але з відкритою травма у нього була, відкритий перелом мочових кісток стопи, забій м'яких тканин голови та живота. На момент скоєння аварії коломийський правоохоронець був у відпустці. У відділі його характеризують виключно позитивно. Це дійсно працівник коломийського відділу поліції. Він характеризувався з позитивної сторони. Він не був якийсь, який не виконував будь-які свої функціональні обов'язки згідно закону України про національну поліцію. На момент ДТП він був у відпустці. Він у відпустці з 31 травня 2019 року. Чи був водій тверезим, наразі з'ясовує Державне бюро розслідувань. У водія уже взяли кров на аналіз, та результати поки не розголошують. Поліцейському загрожує 10 років тюрми. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ».